Ну що ж, друзі, мобілізація тяп-ляп продовжується. Видання Financial Times пише про те, що через неадекватну мобілізацію в Україні зараз середній вік солдата Збройних сил України наближається до 40 років, але війна переходить у траншейні бої, і це потребує більше виносливості. Тобто Україні потрібно більше солдат у віці до 30 років. Добре, що мені 30 років, а не менше. Також нам говорять про те, що потребує більшої якісної підготовки. Тобто, тоді, як зараз, вона досить поверхнева, та як чоловіки 40 плюс років погано навчаються. Чоловіки 40 40 років погано навчаються. Пацани 30 плюс теж погано навчаються. А може причина в тому, що навчання отаке от собі Тяп-ляп, пару днів і на фронт. Інструкторів нормальних нема. І ніякого заохочення нема, щоб навчатися. От, нема у нас зброї. Західні партнери не дають нам зброю. То треба отак чим пошвидше навчити поверхнево і відправити. Заткнути дири живою силою. Та як я в попередніх відео говорив, що. До кінця 24-го року будуть затикати живою силою, бо зброї практично нема. А то, що є, вже закінчується. Отакі от, от справи.